Йоу, Hellgate London продовжується. Прямо на Craven Street знов завдання брокера і продовжує їх виконувати. Він відсилає нас до нашого минулого, до наших старих вулиць, і завдання в нього достатньо легкі. Будуть, да, дійсно, достатньо легкі. Тут є напівбос якийсь, хто це? Гнінпонг якийсь. Ого, слухайте, Гнінпонг роздвоївся. Подвійний негідник. Тут ще Фюрі є, але нічого вона не зробить. Дуже багато предметів. Фюрі, яка в нас? Звичайно, 14-го левелу. Взагалі тут не буде проблем. Спектральну гранату, будь ласочка, отримайте. І ми продовжуємо Hellgate London на каналі і продовжуємо нашу боротьбу. Значить, містер Брокер, єдине, що напряжно, це до нього бігати постійно, здавати ці квести, але цікаво, до чого приведе його лінійка квестів. Багато, до речі, паладіо мені видали тут, чи можна дати гранату, напевно, і сталкерів слабеньких знищити. Я думаю, тут одразу на Charging Cross можна повертатися, тому що завдання достатньо просте, просто впарити предмети елементарно, знову зганяти до брокера і дивитись наступне завдання його. Так, Холлоуей, давно не бачились, дійсно. Що тут в нас? Це якісь револьвери, якісь штанці. Якого? До 16-го левелу. Ну, брокер прямо як жартує жарти з нами. Пішло, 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 пішло. Холлоуей, звісно. Прямуємо на Ліверпуль-стріт, напевно, потім через Approach, звісно. Так, через Approach, чи ні, ми до нього поверталися. Через Ліверпуль Approach. Тобто знов нагору і просто пробігти і взяти наступне завдання брокера, а потім робимо так само сайди, які тут вже є, і через Девоншир ми підемо. Підемо, судячи з усього, через Девоншир на наступну локу. Так, Ліверпуль Approach. Ну, класична розрядка буде, що. А, тут наразі в нас змінилося Ліверпуль Approach. Багато зомбі. Тільки мені потрібен вихід. Ні, Бладслеєри і Шокслеєри будуть тут все одно, судячи з усього. Ну, давай, спектральну гранату. Невеличкий вибух здійснили на Ліверпуль Approach. Локація не дуже потужна. Я так подивлюся через бустер, будь ласка, тому що зі стандартними не хочу битися навіть супротивниками. А тут не вийде так, тут прийдеться цього знищити. О, мене затиснули. Я в лейні. Перепрошую, але я в лейні. Але я виліз з нього. Так просто не буде тут тусуватися, кажуть Bloodslayer, Офеліан Левайко. Ти тут так просто. You shall not pass. Власне, ось що вони мають на увазі. І це дійсно так, тут не можна так пробігати через ту всю тусовку. Вони 25-го левелу, я вже 28-го, тобто я маю їх знищувати дуже ефективно, але не завжди це виходить. 9 паладію, 3 паладію, це якийсь малу зарплату отримав від демонів. Ну що поробиш? О! Так, давайте тут не поспішати насправді, тому що дійсно тут мене не просто не випустять вони. Можливо, вихід тут? В боковому проході, тут нічого немає. На слеєриці, ну, не дадуть просто до брокера дістатися. Жартівливі завдання брокера. Його класичний твідовий костюм. Класичний квідовий піджак і мешти. Ще мана пішла, граната пішла, зомбі чинять напад, нічого в них не вийде. До речі, вихід важкий достатньо. Я не знаю, мені нагору, напевно. Або ні. Тут ще один цей готовий. Тут зомбі нічого не зробить. Тіні страшні, тут нічого немає. Давай цих зомбі одразу гранатою. Додатковий досвід не буде непотрібний. Значить, цей готовий. Все, і тут ще декілька зомбі. Я не знаю, де мені йти. Чи мені треба крізь тунелі прориватися? Я спробую через бустер все ж таки прориватися. Унікальний, от погані справи. Що, рорар якийсь? Ну от прорвався я і знову заганяю себе в погану ситуацію. Рорар готовий, дав ауру. Потужно достатньо, хочеться з нього предмет забрати і звідси звалити просто. Рорар, чи ти охороняв вихід? Ні, не охороняв, мені все ж таки нагору прийдеться лізти. Так здається, тільки треба цей вихід віднайти. А я не бачу цього виходу, отут буде вихід, судячи з усього. Ану, попрошу мене пропустити. Шановні, попрошу пропустити. Паладій сюди на базу. Значить, тут ще зомбі, тут Шокслеєр. Та екшен нон-стоп нас, слухайте.
Ох, тут вибух здійснено надзвичайний. Тут ще перехід. Ага, ну і судячи з усього, я зараз вийду туди, де треба. Я йду насправді навмання до брокера. Це судячи з усього перехід, чи ні? Ні, це ще один тунель. Але схоже на вихід насправді. Ну я не хочу сильно увагу звертати на рядових мобів. Тому що я хочу чисто по квестах іти, та прокачатися можна завжди буде. Гранату, будь ласка, тут нікого немає. Треба було це перевірити. О, щось непогане випало, до речі. Синя, цей готовий. І... ну шолом, це таке собі. Значить, це я розбираю. А, до речі, що треба помітити, за два попередні сайди, які я зробив минулої серії, мені додаткових параметрів не дали. Це так само може бентежити трішечки нашу героїню. Вихід на Mark Lane Station і класичний перехід на залишки станції нас очікує. Що це за афікс? Тимчасовий інвул. Рарний зомбі. Не буду тут проблем. Прямую до брокера. Рарний зомбі. Дуже слабенький. З мене щось вилетіло. Напевно, так само якийсь афікс спрацював. Що ми підібрали? 5.39, спектральний демедж 4. Ну, непоганий предмет. 27 левел. Супроти мого сила плюс 6. Якби виловити стаміну і армор, то було би... А хоча ні, він по параметрах не перебиває мій. Тому Ліверпуль Approach. Одразу нагору, так? Я думаю, так. О, тут хтось хто тут у нас такий рішучий, а? Містер Зомбі. Його напарник. Тут ще шокслеєри. Зараз усім розберемося тут. Каркас. Розлітаються на шматки негідники. Ну, ваші кулі усі. Можна манси робити невеличкі, значить тут всіх так само розвалюємо, позаду нікого немає. Сподіваюся, йду туди, мапа в мене майже відчинена. Здається, нагору треба так само. Бо ця мапа більш-менш стандартна. Позаду. О, затиснули. Слухайте, я знов себе заганяю в ситуацію не дуже приємно. Тому одразу щит, напевно, пішов. Ну і знищуємо бледслеєрів. Тому що вони серйозно взялися за мене. Я навіть не перескочу їх, напевно. Ще граната. Так, спокійно. Все в нас буде добре, хіба що Фьюрі тут може щось протидіяти. А, тут рарний, ну все, мені здається, тут кранти. Просто пробую ще раз перегрупуватися, їх знищуючи. Рарного я так не знищу. А тут ще один, ні, треба повертатися. Слухайте, тут так все просто не буде. Значить, це відправна позиція буде. Позиція перша, називаємо її так. Тому що, ну просто вони не випускають мене, не дають пройти. Рарний готовий. Запалив тут все, я трішечки перегрупуюся і відпочину. Значить, тут сюди. Це ми розбираємо. Шолом 12-19. Я не думаю, що він переб'є мій золотий, тому я порозбираю деякі зелені предмети, навіть незважаючи на те, що... Ого! 104, смакдаун, 23 левел не підходить. Хочу рарних повибивати таких предметів. Значить, це сюди-сюди. Зомбі! Прямо тут. Зомбі Вояджер. Шлях Карліто, називаємо його Карліто. Це зомбі Карліто. Цей готовий. Так, рарного я, здається, знищив. Цей утро. А слухайте, а тут перехід. А, ну це, власне, мені сюди. Дуже добре, що я сюди зазирнув. Тому що це вихід на брокера. Знову ж таки, брокер та його тусовка. Давай, таке враження зараз, що цей Шокслеєр бився з Фюрі. Чомусь мені так здалося. Сюди гранату ще додатково. Цей готовий. За кутами стоять, знаєте, як в шутері в класичному. В якомусь. Давай сюди, містер Слеєр. Ще декілька зомбі, ну і брокер, і його Фюрі. Фюрі летить, граната. Фюрі не дуже потужна, 25-й спектральний. Хейт Фюрі просто. Ще хтось позаду. Ну що, пане, наступне завдання. Окей, атмосфера каже, що світ зроблено з математики і... зважаючи на те, який шлях ти будеш обирати, він буде, ну, субстрактний. Сума вже порахована. Ти давай мені, ого, willpower. Проти демонів. Перегрів щита. Fire damage, оце я би взяв.
Фаєрнова, ну не знаю. Відсотковий шанс не дуже. Critical damage, це я оце беру. Так, різні описи говорять різні речі. Серво, наступне завдання, це з латині, здається. Маленьке може бути важливим, але нічого не буде знаком. Мені потрібно ще дещо, служи їм або ні. Живи і обирай, на все твоя воля. Брудна робота для хороших речей, але о, я полюбляю цей візит. Крестед сталкерів треба знищити на Whitehall. Ну, це небезпечно, напряжно і, в принципі, може бути щось таке. Знищи їх усіх і будеш врятована. На Whitehall, не пам'ятаю, де це знаходиться, але цим так само будемо займатися. Кожної нової серії будемо, як я вже казав, починати з брокера квеста. Whitehall, здається, та десь так само недалеко. Цікаво просто, чим це все скінчиться, всі його завдання. Хто буде останній демон? О, прикольний армор, до речі. 24-й левел, на жаль, ні. Шолом, Evasion 2 не користуюсь, ремінь 3.28, 115 дефенс, хороший левел, але ні. Цей ремінь 15 щити, не перебиває мінь, досі 28-й, пістолет сюди, ну це можна лишити, не знаю, я сильно давно не модифікував нічого. Та й мені сильно не потрібно. Арморі, по предметах в мене все добре, власне. Наразі. Я би хотів зброю просто хорошу, тому я ці штуки лишаю. Значить, сюди. 125 хілів. Сюди. Хіла дуже багато, мани мало. Мана причому різна, в мене є ще на 50, давайте її використаємо. А, її 21 в мене, власне, ну окей. Її використовуємо на 50. І де ми мали прямувати? Тут давайте згадуємо. Travel to Necropolis — це в наш основне завдання. History Lessons — це Abaddon Tunnels. Ні, я хочу зробити Хейтганера, знищити на Hound's Ditch, and реактори якісь запустити. Це в нас Hound's Ditch, і туди ми потрапляємо через, перепрошую, через Devonshire Square. Devonshire Square десь тут у нас присутнє. Мармур, як ваші справи? Нормально, каже Мармур. Ліверпуль Таннел, чекайте, не туди йду. Фінсбері Сквер тут ще буде. Девоншир потрібен нам. Нам потрібна станція Девоншир. Ось вона, ось тут. Обережніша Офелія Наливайко, каже Темплар Гард, там тебе очікує надзвичайний супротив. Та подивимось, що там нам очікує, і подивимось, чи буде зі мною Джесіка здійснювати тусовку. Джесіки немає. Окей, вже була така локація, власне, на Prime Rose, схоже. І хто в нас тут? Спіріти. Це полетів так смішно, слухайте. Готовий, нічого тут не буде складного. Хромовий пістолет з нього випадає, так? Ну і Ванамінго, звісно ж. Звісно, Ванамінго, куди без них? Ну але цих пестілент спіритів треба знищувати, тому що так, постріли як з рейлгану летять. І треба трішечки займатися, дивитися, щоб мені не залетів такий постріл. А постріли потужні, вони, слухайте, прямо... я роблю стрейф, але все одно вони влучають, здійснюють влучення. Ох, негідник телепортувався прямо на мене, з'явився і зумів по мені влучити. Так, ну вона Мінгу не представляють небезпеки. Що попереду? Наступний спіріт. White Spirit. Що тут у нас попереду буде? Ще сюди гранату, будь ласка. Він готує якусь підступну акцію. А у каньйоні? У каньйоні нічого не буде, це навіть каньйоном назвати важко. Каже маленький Ванамінго. І готовий, щось в мене гра підлагує. Боже мій, тільки не крашне, будь ласка. Я можу зробити бекап, звісно. Я знаю, що позаду, якщо я тебе виловлю. Я думаю, на наступній локації все буде окей у нас, тому що це тут локація така... лагуча.
Лагуча лагуна. Пекельна лагуна. Ох, нормально залетіло. Ще один. Ні, ще один позаду десь. Ось він. Готовий. Я думаю, треба просуватися просто. Треба дивитися ще уважно. Nexus Seed, звісно, літає. Тут хочу щось протидіяти. Здається, не встиг я, звісно, дати гранату. Він буде з'являтися з-за спини. І без Джесіки тут, ну, не те, щоб стало важче. Не так весело просто. Чомусь граната не вибухнула, треба притиснути ману. І треба слідкувати, бо мани в мене скільки там? 20 ще лишається. Стабілізатор, стабілізаційних ін'єкторів. Я просуваюся далі. Музон не дуже веселий, насправді. Дійсно, без Джесіки не дуже весело. Ну що поробиш, мана пішла. Я, здається, бачу вихід. Ні, це не вихід, це далеко не вихід. Тут. До виходу ще далеко, кажуть скрімери. Скімери. Скімер! Позаду хтось. Здалося. Здалося, а може це він був, не знаю. Ну, спіріт. Духи, як це, ну, закатовані душі перетворюються в ці духи. Ого, тут, слухайте, щось горить потужно. Значить, цей ефект фіолетовий, це від цих скімерів вилітає все ж таки. Бо мені здалося, що це коли спіріти по мені стріляють зі своїх рейлганів, то такий ефект спрацьовує. Не знаю, ну наразі мені тут ніхто нічого не може зробити. Посіду нормально за сандалами, гранатою і просуваюся далі крізь парк пекельний. У пошуках пекла і у пошуках наступного виходу на наступну локацію. Роблю телепорт. І заходжу на локацію, напевно. Тут прямо пекельні ці скважини в землі вже розробилися. Щось не бачу я виходу на локацію, до речі, бачу. Локація абсолютно ідентична Prime Rose. Абсолютно. І робити тут сильно нема чого. До речі, у мене вже півлевелу набито. Може, за завдання брокера дають багато досвіду, я от на це сильно уваги не звертав. Значить, тут в мене буде на Hound's Witch, Hound's Ditch два завдання, одразу, ой, одразу дуже важко буде, тому що Nightshade, ну, це не так проблематично, як Rarna Fury, а, Rarna на Nightshade, тоді не дуже проблематично, але напад такий здійснюється дуже потужний, ця готова, на гранату вистачає, летить, ні-ні-ні, ну тільки не кришани, ну, будь ласка. Це тут можна навіть пожертвувати собою в такі моменти. Найтшейд готова. Ще одна фюрі. Дві гранати. І вихід дракона. Вихід молодого дракона. Бачу вже завдання. Так, десь тут. Що я маю зробити? Запустити ці реактори, напевно, щоб ми могли якось просуватися далі по вулицях. Не знаю, описи сайдів я не дуже читаю. Бо вони всі приблизно однакові, ну, можливо, вони і цікаві, там багато жартів, насправді, треба, насправді, читати ці описи. Навіть Фюрі готова, мені кінець просто. Щит протискаю і пробую втікти, не розумію, хто мене так пробив. Напевно, критичний демедж мені якийсь залетів від тої Фюрі. Хлопці, невеличка тусовка в нас тут. Так, цей реактор пішов, треба ще один знайти, завдання буде виконано, цікаво, де він буде. Rarna Nightshade я знищив вже. Мені треба ще хілпак вжати. Хілпак пішов. По мані біда. Не можу ману використати. Використовую. Ця фюрі готова. Скімер готовий. Бачу, зараз завдання буде виконано. Сюди таку гранату, будь ласка. Визначити молодим демонічним літаючим почварам. І вони готові. Nightshade готова. Чи не буде телепортацій, судячи з усього? Ні. Буде така собі. Завдання виконано. Тепер треба знищити хейтганера. Він ненавидить гармати і треба його виловити буде. Завдання просте достатньо. Якщо знати насправді послідовність завдань, я думаю, можна гру набагато швидше проходити. Навряд чи хейтганер буде тут. Тут просто фюрі, рарна, причому найчейд, на яку ми нарвалися на початку, коли сюди тільки зайшли. Ну і дві рейджові фюрі, потужні достатньо. Що по мані, мені вистачить, в принципі, щоб її знищити. Якийсь тактичний пістолет я підбираю, щось, ну то предмети будемо дивитися потім. Вишукуємо боса.
І зараз будемо з ним битися. Так, скрімери, ну ці нічого не зроблять. Здається, я знаходжу боса. Він один. І сильно нічого не зробить. Хейтганер, дезлінг, декомпресінг, що-що, фазовий? Фазовий, так. Ну, летить тобі тоді фазова граната, міточка на тобі висить. Все, ти готовий. Ауру дав таку потужну, слухайте, на пів кварталу. Прибиральниці Хуаніті потім прийдеться сильно багато прибирати Лондон після нашої зачистки. Сюди така летить граната і така. Чи вибухне? Жодна граната не вибухнула. А Найтшейд не дає мені просто так увірватися в наступний квартал. Ну, кидаю гранату, здається, влучила. І ще таку кидаю про всяк випадок. І вона спрацювала нарешті. Залишки пабу, Flag and Ship. Так, Flagship Studios. О, предметів я понабирав, але білі і не дуже хороші, насправді. Розбираю, забираю, телепортуюся. Все достатньо прозаїчно, мовить Офалія Наливайко. Хотілося б вже чогось більш цікавого. Та цікаво попереду. Цікаво завжди попереду. Хач! Сюди, сюди, сюди. Що за бластер такий футуристичний? Гранатомет для Блейдмастера. А це в нас для Евокера. Предмет, це якась гвинтівка. Ого, слухайте, а можна модифікації потужно засандалити. 23-й левел. Щоправда, не те, що потрібно цей майнлеєр. Так само не дуже потужний демедж по некросам. Це розібрати можна. Ну і не випадає мені, звісно, те, що потрібно. У мене є наношарди, можна щось грейдити. Я все ж таки очікую появу крутої зброї. Heavy Rifle. Термокеннон. Я очікую появи, ну, непогана автоматична гвинтівка, слухайте, потужна достатньо. Три модифікатори, ну, таку якусь. Зброю пора міняти, то ми з цією гвинтівкою вже бігаємо скільки. Не знаю. Значить, тут я завдання виконав, це я збираю. Завдання ми здаємо. Так, панове, ваші два наступні завдання і, напевно, ще два буде. Saul Petrus. Що там у нас, чоботи? Мені не треба казати, Офелія Наливайко. Я можу тільки подивитися на тебе і сказати, що завдання виконано. Наступне. One you, many birds. Одна ти, багато пташок. Напевно, на Liverpool Station. Ну, Liverpool Station тобі дякує. Ми будемо допомагати тобі шукати правду і допомагати Арфауну переорганізувати ранки тамплієрів. І після Максимової цієї. Ти мені ще наступні штанці, давай. Frozen Horrorів треба знищити на Вормвуді. О, це цікаво вже. Кроу, ваше завдання. Так само, так? Вормвуд. Снуті віч. Якась снуті відьма. Угу. Я шукаю великі речі, ця робота мене бентежить. Можливо, ти зможеш з Делемортом на Бішопсгейт розібратися. Та зможеш, ти хороший хантер. Делеморта на Бішопсгейт знищити. Завдання в них тепер розрізняються по місцинах. Значить, на Бішопсгейт можна боса ще причесати. Спокійно причому. Wanted, мене здається, нічого немає. Нарешті видали мені поінт якийсь. Куди вкладати? Хілпауер не буде. Предмети, предмети, предмети. Власне, я хотів міняти чоботи, тому що 24-й, 29-й. Демедж на 3, 99 захист. Стан дефенс. 33 щити. Афікс не дуже... Ну, ліпший, але армор би ще вибити. А тут в нас 56, тут рарні. Ні, тут я так не цей... Ну, не знаю. Демедж на 3 я би взяв відсотки. 99 щитів, але я армор втрачу. Сильно. І тут афікси... Наскільки я залежу від цього дефенса. Значить, в мене фазовий дефенс. А тут в мене буде стан дефенс. Стан дефенс в мене і так хороший. Афікс на щити ліпший. А такі чоботики, які на мені, вони в мені демедж підвищують на 4. Тобто в мене предмет на 5 левелів нижчий, але ліпший. А сюди вкладати немає сенсу. Так треба рахувати. Так. Хач. Ти бачиш щось, що тобі подобається? Наразі не бачу. Наразі я зроблю невеличкий стоп-старт, перевірю дошку оголошень. Все окей. Снуті віч, робимо Bishop's Gate, власне, Делеморт звати демона, і полювання розпочато.
Що сказати? Bishop's Gate ми були тут нещодавно. Ні, ми були на схожій локації. Ця локація схожа дійсно на попередню. Давайте. Найче цікаво, хто він буде. Він вже попереду. Це дуже швидке і оперативне завдання в нас відбудеться. Окей, ми його виконаємо. Це зомбі просто. Якийсь пекельний. Делеморт не вбивається, слухайте, так просто. Ще гранату, напевно, таку. Делеморт з аурою. Ну, ого, він, слухайте, якось регенерує. Дуже потужно. Граната пішла, я щось не можу його афікс зрозуміти. Так, регенерує він достатньо сильно. Засилає ауру, ну трошечки паладіо і все. Я думаю, звідси треба просто тікати. Делемор дуже просте завдання. Так. Кроу, могла б сама зайти. Зайшли, вийшли. Знаєш, класика просто. Що мені за це? Це лінійка квесті Кроу закінчилася. Два шоломи майже однакових. Вангуєм, що вони однакові. 29-й левел, шок дефенс хороший. 7.56, не переб'є мій шолом ніколи. Тут poison дефенс. Ну, бачите, предмети як рулетка випадає. Тут 10.81. Мініон демедж плюс 19. Афікс, який мені не підходить. 28-й левел. Можна щось подумати було би про цей армор, але ні. Я впевнений, що можна вибити ліпше навіть. Синій армор хочеться. Значить, це завдання зроблено. Тепер у мене є вибір. Це завдання брокера, це є Wormwood Frozen Horrorів, знищити або History Lessons і Торментерів. Я думаю, Abaddon Tunnels настав час туди прямувати, тільки як туди потрапляти, це треба згадати і зрозуміти. Хач, до вас питання так само нагальне. В плані предметів мені потрібні Shield Capacitors. Чекай. Це сюди, значить тут Shock Guard в мене є. Shock Screen. Угу. Тут в мене один базік, сотня щитів, тут 300 щитів. Скільки в мене їх в принципі? 367, о! Сильно я не цей. Мапу. Devonshire, Holeridge Guild Hall, ні. Liverpool Tunnels, Abaddon Tunnels. Liverpool Tunnels мені потрібні. Liverpool Tunnels. Це... Звідки ми прийшли? Ні, це прям... Чекай. Liverpool Tunnels. Liverpool Tunnels. Вони не тут. Тут. Ну, тунелі очікують. Давайте вперед. Джесіки не буде зі мною, то придеться самостійно. Ну ясно все. Ванамінго на складах. Позаду чисто. Ванамінго, ви... Ви скільки? Ого, здоровий який. Зараз буде бійка. Vortex Find. Скаймери біжуть. Скімери. Ну що. Він буде їх бафати, звісно. Я не думаю, що він може забафати таких маленьких створінь. І що вони мені тут щось протидіють. Тут треба переходити на наступну локацію, звісно. Тобто тут навіть затримуватися не треба на цій локації. Якісь, слухайте, механізми тут були. Це, напевно, генератор. Генератори зараз усім потрібні. Щоб не було блекаутів, правда? Скімери. Скімери кажуть, Офелія Наливайко, тобі ніколи не перемогти демонів і демонічне нашестя. Я вже поклав такими пачками, що, в принципі, мені вже взагалі нічого не страшно. Так, цей готовий. Позаду. Ні, це просто ефект ще спрацював. Чи правильно я йду? Я йду правильно. Ого, вихід дракона просто надзвичайний. Скелетони нові. Що, як? Vortex Find? Ні-ні-ні, я не побачив, як називається новий скелетон, але цікаво. Я щойно про них якраз думав, що ми на таких складах билися зі скелетами. Ну, найбільш напряжні були ті, які вогнем потім запалювали. Цікаво, що ці нові скелети можуть протидіяти, вчинити проти нас. Я думаю, нічого. Не зможуть вони нам протидіяти. Мені терміново потрібна нова зброя, тому що я бачу, що забійної сили мені не вистачає. Пасажувай не пропустити. Десь тут перестрибую. Так, Frozen Horror. А, ну власне, льодяний скелет. І мені їх треба по завданню в Abaddon Tunnels буде знищувати. Ру-ру, кричать. І це, йде пасажувай. Пасажувай десь тут, тільки ми згори будемо знищувати скімерів. Граната летить, ще один Frozen Horror. Ого, слухайте, вони пробивають навіть звідси? З висоти.
влучив по мені. Давай посаживаємо одразу. Елітний. Елітний – це добре. Це означає, що тут можна буде на щось розраховувати. Правда, панове зомбі? Ти не можеш ні на що розраховувати з залишками своїх мізків, каже зомбі Джонсон. Тому що треба спочатку здолати пасажвей, а ми тебе зупинимо. І ще шок міньйон. Міньйони – це означає, що може бути хтось, хтось героїчний тут. Я геройства сильного не бачу, демонічного тут нічого не є. Що може тут ще бути? Ще один пасажвей в елітному. Напевно, зомбі. Не хочу помирати. Ну, гранатою тоді. Готова. Так. Усі скрині знищую, тому що так само може щось повипадати. Якийсь паладій. Ні, нічого не... 19 паладіо, це просто смішно. Далі просуваюся. Ну, тут зомбі тільки. Мана пішла, каркас іде. На мене рішуче крокує. Цей зомбі готовий. Шокслеєр. Там попереду щось цікаве. Там попереду щось цікаве. Аура якась там, бос якийсь буде. На половинку, значить, я ще тут хочу передивитися. Тут нічого такого немає. Скрині є все ж таки. Ну, але 6 паладіо, біла гвинтівка, це не те, що потрібно. Просуваюся далі. От той, хто за аурою цікавить, напевно. Це не ви, але граната туди залетіла. Рорал Ревенус. Ми ж таким же билися, здається, чи ні? Ну, трішечки він дав холоду. Ознаменував прихід зими. І що, вся еліта? Ну, якась еліта не елітна. Білі предмети. Несерйозний пасажвей. Я би не сказав, що він сильно елітний. Треба повертатися. Треба повертатися і в забуті тонелі тусуватися і... Звідки фрізи, якщо я всю локацію зачистив. Цікаво. Але трішечки фрізануло. Нормально відпочиваємо, так? Тобто зараз би сиру, вина та м'яса. М'яса хочеться. Скоро буде. Ліверпуль Танелс. Так, тепер треба мені зрозуміти, де мені прямувати далі. Прямувати мені далі в цю кімнату. І можна потренуватися і подивитись, наскільки потужні в нас нові скелетони. 25-й левел некро, нічого складного. Нічого страшного. А от що буде в забутих тунелях, вони можуть бути більш високих левелів, і тоді буде, можливо, небезпечно. Але наразі все більш-менш тут проходить. Тобто це тренування навіть мені сильно не потрібно. З мене іноді вилітає нова якась. Я не знаю, не пам'ятаю, який з предметів дає цей ефект. Панове, не дасте в наплічнику попоратися. Ой, я ж казав, що треба сиру якогось, м'яса, так? Перекусити трішечки. Я, до речі, ще сьогодні не снідав, тільки дві кави пив. І цей, значить, тут розбираємо на предмети, тут розбираємо на... О, мені елітний якийсь, до речі, магазин випав. Давай, демедж по некросам. Не сильно елітний, насправді. Не сильно елітний. Ну, не знаю, збирати, знову ж таки, ви розумієте, що можна зібрати собі три, гра дозволяє зібрати три види зброї, причому на ефекти, причому на демедж по некросам, на демедж по демонам. З одної зброї знищувати одних, з іншої зброї знищувати інших. І це, в принципі, допустимо. Ну, цей предмет я розбираю, я не буду 29% демедж підвищувати, хоча 39-34 левел. І мені ліпше, щоб щось було стабільне. А тим більше наношарт випадає, будь ласка. Це сюди. Я думаю, ліпше мати предмет, який дає, в принципі, тобі відсоток демеджу, підвищує твій демедж, і все. Так, Vortex Fiend. Що, невеличка тусовка на складах. Всі кулі ваші, ви готові. Ну і Frozen Horror. Горор. Лягає. І наступний за ним іде. Тобі не забанити нас, Офеліан Ливайко, каже Горор. Хочу щось протидіяти, нічого в нього не вийде. Наступний. Ці взагалі, ну ці от найсильніші скелети були ті, які давали вогняну ауру після себе, підпалювали місцевість. А ці взагалі ніякі. Мани нема. Не можу пропити. Чому не можу пропити? Пропиваю ману. А що по мані 16 лишається в мене паверпаків мани? Давай сюди таку гранату, таку. Фінт навіть не може забафити скелетів, судячи з усього. Тобто, взагалі, тут небезпеки ніякої нема в цих тунелях. Для мене. Що буде в наступних? Оце цікаво. Це дійсно цікаво.
А локація величезна достатня, Abaddon Tunnels, локація не така вже й величезна. Я роблю телепорт про всяк випадок, я би перегрупувався, напевно, чи ні, от не знаю. Ну, можна. Можна перегрупуватися, можна якісь ще частину продати предметів, це все в наплічник, значить адреналін пілс скуповую, шокскрін, ні, шілд капаситор 300. Ну і таке. Just suppose, ти кажеш, що ти повернешся ще до мене у фаляналивайку, на нашарді вже стільки багато, що хоч бери і... Грейди вже предмети, 8 вже є, тобто це, ну це я роблю, я їх збираю, щоб наступну зброю, яка мені випаде потужно, щоб її загрейдити потужно. Змінимо колір, може? Ні, то цей був ліпший. Цей був ліпший, більш потужний. То, добре, повертаюся, з кольорами бавитися можна потім. Мана повна, все в мене добре. Abaddon Tunnels. Ну, зараз почнеться. Щось цікаве, тільки я застряг в телепорті чомусь. Так, скільки скелетів? А, торментерів треба. І експлорити. Чекайте, я скелетів переплутав, значить, тут будуть торментери. Ого, напад на мене дуже рішучий, слухайте, і активний. Ванамінго взялися серйозно за справу. Але, по суті, справи вони не досягли своєї мети. Позаду хтось може бути. Торментери — потужні демони, які так само бафають своїх прилеглих. І мають в собі ауру. Я пам'ятаю, торментерів, вони ще противно виглядають достатньо. Попереду хтось. Наразі ми ще жодного не знайшли. Ну, я йду вперед, мені треба, значить, заексплорити тільки. Зомбі буде? Ні, тут тільки ванамінго будуть оці. Перший торментер. Ні, це не Торментен, це рарний Darkspawn Trooper. Потужно дав ауру, перегрупуюся, напевно ману проп'ю. Значить одразу... О! Warden Strabber Pins. Що можна зробити? Закрейтити белт, який мені не потрібен. Значить це ми продаємо. Такі речі з 10 ти збираєш, щоб потім можна закрейтити. Ну хіба що його продати можна, я не хочу витрачати... А хоча дешево достатньо. Ну добре, Creature. Він якого левела? 27-го. Але він для самонера. Для самонера цей предмет. Добре, далі просуваюся. Жодного торментера ще не знайдено. Попереду величезна тусовка. Вибух надзвичайний. Не знаю, це граната мені прилетіла чи що. Це в Darkspawn Troopera в якогось є. В Darkspawn Sniper в якогось, напевно, є гранатомет. Тут вибухає. Дійсно, гранатомет в негідника. Має бути знищений від гранати. Так і відбулося. Відбулося. Позаду. Позаду чисто. Тут ще один. О, мечем, як він зробив замах. Замах. Готовий. Далі. Далі ще двоє. Сюди треба декілька гранат давати мани. Вже немає мітку ставити, щоб знищувати їх швидше. Вам мітку так само. Величезні гранатомети в них. Дійсно, і він завжди влучає, судячи з усього, тут не можна застрейфити. Експлорінг продовжується, бачу першого торментера, і це якийсь фербайл. Ого, фу, негідний такий. Готовий? Ні, телепортувався. Чи готовий? Готовий, бо розлетівся на шматки. Мені вперед, мені треба ще таких, скільки, 4 знищити. Бачу наступного. Усе відбудеться під ковдрою ночі, каже торментер, і на мене лізе ще якась гадота. Величезна просто. Давайте я стріляю. Ну, Гедота нічого не зробить. Торментер лізе, одразу двоє. Виглядають дуже епічно. Другий готовий. Третій зараз буде готовий. Позаду, здається, нікого немає. Цей готовий. Позаду чисто. Атмосферно, слухайте. Наступний. Летить дві гранати. 4 з 5, експлор ще не закінчено, напевно треба до наступної локації підійти, тут тунель такий серйозний. Так, Некрополіс, ну що? Я думаю, в Некрополісі вас буде дуже багато. З вас народжується? Звісно, народжується зомбі Пердінгтон, класичний просто, ставши вже класичним. А, ну і ця гедота, меготи. Меготи знищені всі. Ще один Некрополіс, давай дві гранати одразу. Треба одну економити, тому що буде народжуватися. Одна граната пішла. Не треба вмикати музон, тому що ми готові до усього.
Тільки не до загону Darkspawn Трупперів, але оскільки їх ніхто не бафає, то тут проблем взагалі не буде. Пасажовий попереду, зазирнемо туди обов'язково. Тільки що сюди дамо гранату. Торментера знищимо. Аура, о! Не допустити, щоб аура дісталася до мене, Офелія Наливайко. Це аура холоду і мороку. Готовий, квест виконано. Експлорінг так само виконано, пасажовий мій. Тільки я заберу паладі, чи буде тут вихід на наступну локацію, невідомо. Пасажовий треба вивчити. Пішло, трежор. Це те, що потрібно, тому що по баблу в мене біда просто. Забираємо бабло. Як же я хочу нову зброю, і не випадає нічого, розумієте? Аж, ну, аж образливо трішечки. Бо гвинтівка ця вже, напевно, навіть глядачам приїлася, бо я тільки з нею бігаю. Вона стильно виглядає, такий в неї кольор прикольний, але ні, тут ще предмети випадають. Дуже елітний, до речі, дуже трежор, дійсно, і я непогано паладію підняв тут. Все, можна повертатися. Телепортя звідси, на жаль, не можу викликати. Але вертаюся на локацію, на забуті тунелі, і звідти викликаю телепорт, роблю завдання, дивлюся наступні завдання, і дивимось, куди нам далі йти. Пішло. Оп. Ліверпуль Стріт Стейшн. Попрошу мені чаю. Хач. Чаю мені без молока, будь ласка. Так, торс сюди, це 26-26 хітпоінти, 24... Вкладатися нема сенсу, бо він аналогічний. Ні. 25-й, щоправда, 7.56. Ні, це ні, це ні. Ну, гранатомет, спектральний, тактикал стенс, я не користуюся, хоча в мене є такі гармати. 22-й левел не підходить. Адреналін пілс скупили, шокскрін ні. Шілд капаситор пішов, 4 вже є, аналізаторів. Підняти левел, 17 тисяч, здати завдання. Так, містер Тіндал. Дуже добре спрацьовано у фалі наливайку, що ви не кажете? 44% ще, але penetration 22 я би взяв. Ш, ні. Ні, поїзд не так, ну, наразі ні, давай оце. Далі, Ревлант Реліквії треба відшукати, ти допомагаєш нам шукати цей, а ми тобі допоможемо дістатися до правди та сігілу, але треба ще потенціально зробити декілька завдань. Shrine of Akkada resides на Undershaft, знаходиться цей якийсь, не знаю, водогін того, і там якісь прокляті створіння, і треба... щось зробити з тим шрайном, де треба труди просто прямувати. Далі. Лайра Даріус, що ви скажете? 7% шанс. Charged Bolt? Ні, це не смішно. Critical Damage бонус непоганий. По спектральних. Такими я не користуюся штуками. Ignite Attack Strength, ну не дуже. Shield Penetration. Цю техніку. О, мені потрібно буде знов якийсь аналіз робити. Так, а ваше наступне завдання? Пріоритетні частини, каже. Це в мене містичний шлях моєї сингл-місії. Я сподіваюся, що зможу знайти докази якісь. Ого, ти шолом видаєш потужний достатньо. Так, зісканувати локації і ідентифікувати, де Ріпер там тусується. Цей демон... дуже сильну радіацію випаровує, інфернальна сила просто в ньому. Ну і плоть його там, якусь плазму, він може вибухнути, давай його сюди. Андершафт так само. Тут нічого немає. Чи прямувати мені на Андершафт, чи мені робити... Вормвуд. Вормвуд це через дві локації, Андершафт два завдання підряд, Андершафт де знаходиться. Через Вормвуд, то вони пов'язані дуже добре. Окей. Ще, я би їх лишив, знаєте, про всяк випадок, бо мені здається, може мені щось випаде все ж таки. Ой, в мене тут, слухайте, ну ви розумієте, у мене ще такі реліквії є. Давайте це я лишу. Хоча вони білі, але ну, давно тут треба порядок навести буде. Ну і робимо тоді три завдання підряд. Значить, Wormwood в нас іде, Frozen Horrorів, ми з ними познайомилися вже і далі. Mind Cradlerів треба забрати від Джаггернаутів, зібрати. І на Undershaft, в принципі, треба прямувати в пошуках реліквії. Зроблю я
Може туди одразу, через Bishop's Gate, Wormwood, то три локації. Я зроблю ще один стоп-старт, про всяк випадок. Я на Bishop's Gate я вибив собі гвинтівку на 6 модифікаторів, але ну насправді Fire Direct я вже вклав круті модифікатори 4680 DPS в неї, не такі все ж таки потужний, як в нашої класичної. Ну, можна буде спробувати з нею, не знаю. Ну, Tactical Mod в неї цей 28 левел, вона в мене легендарка 26-го, не перепльовує нічого. Так що, але чисто for fun можна буде заради різноманіття з нею побавитися. Wormwood нас очікує, тут перший квест, а після Wormwood'у... Після Wormwood'у буде наступний квест. Чи потрібен тут мені буде Fire Direct? Цього я не знаю насправді. Але гвинтівочка така, ну, стильна достатньо. Виглядає навіть як якийсь SMG. Вогнем маю запалювати супротивників. Давайте, на Wormwood'і ми що робимо? Frozen Horror'ів треба буде вишукувати. Скелетів, добре. Власне, але наразі тільки скімери присутні. Гвинтівочка так смішно стріляє. Так акуратненько, я б сказав, так тю-тю-тю-тю вона стріляє. Точність непогана в неї, от що можна сказати. О, бачу вже мету нашого візиту. Їх декілька. От Фелборн величезний якийсь заспавнився. І може бути тут зараз гаряче достатньо в цьому пеклі. Ну, ми так само озброєні серйозною гвинтівкою. І ще якась реліквія випала, давайте дивитися одразу. Реліквія що дає? Демедж по демонам, Shield Overlord. Це хороший дуже афікс, який я хотів би одразу для цієї гвинтівки поставити. Може тут телепортацію зробити? Можу. Грошей витрачу зараз, а ну що поробиш з тим? Нічого не поробиш. Гроші то таке, знаєте, їх можна заробити насправді. Так, що там в нас? Я такі три реліквії поставив, таку 28 тут за 2 афікси. Це потужно, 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 потужно. Де модифікатор, будь ласка? Скільки це мені встане? В яку ціну? Дуже дешево. Значить, це сюди пішло. Ця реліквія сюди. І 5 шанс Toxic Nova, коли знищую когось. Так само непогано. 202 ДПС стає, а? А, оце от що роблять модифікатори Hatch. А ти тут нас думав, що ми... будемо бавитись, щоб батарейку ти мені якусь дав. 40 фазова атака. Скільки вона? 2000 вартує. Це насправді тут підходить вона? Підходить. Та давай сюди ту 40 фазову атаку. Щит Overlord. Можна пере... Це і демедж стає 213 вже. Цієї гвинтівки, а? Цікаво. I just hope, що ти повернешся у Фаліану Левайку. Фаліану Левайку займається завданням в Wormwood'і. Значить, що в нас тут було? Тут був унікальний, здається, якийсь негідник телепортувався. Де він? Ось він попереду. Фелборн Арчфайлд. Він буде їх викликати постійно. Але він звичайних викликає фелборнів. Горять вони нормально. Гвинтівка, слухайте, ДПС. Вона швидка, до речі. Ого, тут телепортації пішло дуже багато. Потужний, слухайте, в нас пекельний... пекельний чардж. Пекельний чардж. Пекельний чардж виконано. Все в вогні. Шикарна локація. Далі, ще телепортація. Я не сподівався, що фелборни тут будуть, тому що мені треба на скелетів полювати, на некросів, а не на демонів. Ще маленькі, але гвинтівка мені подобається, насправді, як вона працює. Можливо, тому що я просто до своєї вже звик, і вона трохи набридла. І мені, і нашим глядачам, шановним, і глядачкам. Так, летить наступна граната, я просуваюся крізь пекельний морок і вишукую скелетів. Скільки їх лишилося? Їх ще багато дуже достатньо треба. Ой-ой-ой, давно не було. Зомбі-самонер. Всіх зомбі можна спалити достатньо швидко і оперативно. Самонер так само розвалився. Ще... це моя Toxic Nova спрацювала. Щойно. Це я помітив, що моя, власне. Локація величезна. Пошук скелетонів так само буде достатньо важкий в нас тут. Мана є, все добре. Будуть сюди застрибати. Тільки треба виловити скелети. Ось і скелети, треба перегрупуватися трішечки. Мені дали сильно потужно. Скелети, можливо, ці Frozen Horror можуть фазову атаку таку проводити. Я не знаю, від кого пішла фазова атака. Але мушу перегрупуватися, тому що тут мене просто вбивають. Щити протискаю. 5 з 12, це новою його, до речі, добило. Непоганий шанс цієї нової, і оскільки ворогів дуже багато, то шанс буде спрацьовувати. Ще інжектор пішов. Щоправда, по ДПСу я... цей Bishop's Gate, це вихід, чекайте.
тут у нас нічого немає, це початок локації. Давайте її досліджувати поступово. Тому що скелети будуть, напевно, у кутах, у пекельних кутах засідати. Ось я бачу вже тут. Ой, слухайте, тут буде важко, тому що тут ще один самонер. Він десь на горі. Зараз ми гранату ще сюди. Скелетон Frozen Horror готовий. 7 з 12. Ще одна граната пішла. Ну, це для зомбі, скоріше. Але вона влучає по скелетону. Але самонер ще живий. Самонер якийсь зеленого кольору. Що, як він називається? Festering King. Король Фестерінгу. Дуже небезпечна локація, тому що тут ще в нас телепортація. Я вангую, що це не остання телепортація в цьому куті. Пасажвей попереду. Обов'язково треба зазирнути, тільки треба тут розібратися з тусовкою. І треба дивитися, щоб не було телепортації позаду. Нова спрацювала моя чи ні? Оце не зрозуміло. Здається, не моя. Нова спрацьовує тільки в той момент, коли знищується ворог. Тобто, можливо, зомбі якийсь догорів, і тоді нова спрацювала. Тобто, це такий самий затяжний, серйозний ефект, який може нам стати в нагоді. Так, тут, здається, всіх я знищив. Тут у нас ще є скриня. Хороші предмети, а по міні-гри мені треба токсик демедж якийсь використовувати. Хайден пасажувей, прихований пасажувей, в якому в нас гремліни. Раса гремлінів, з якими ми давно достатньо не билися, здається, діаболіс там попереду. Горять вони непогано. Всі згорять тут. О, там елітний. Елітний отримає гранату одразу. В пащеку просто свою демонічну. Його 20 очей, ще пістолет з нього випадає. Все, тут непогано ми зайшли. Давайте перегрупуюся. Ого, які, слухайте, ну це паладінський, напевно. Кікау. А ось і пістолет. Пістолет що в нас? Ну, слабий достатньо демедж. Білі предмети, які вдягнути навіть не можу, то навіть не дивлюся, просто розбираю. Напевно, зелений предмет можна лишити. Що це таке? Basic Fire Suppressor. Це можна буде, до речі, використати. Коли повернемося до Wormwood. До нашого лісу. О, ще одна гвинтівка випала. Що в Хайден? Щось нічого немає. Залишки садиби. Ох, тут слухайте. Тут буде ПП в нас просто. Повний ПП. Але я думаю, ми з усім впораємося, тому що Vortex Camp, ну, летить, напевно, так. Треба перегрупуватися. Він навіть щит не може мені збити, але підпалити його не можу. Він тон, в нього афікс потужний, сильний просто, дуже багато здоров'я. Наступний скамп зараз так само буде утримувати, треба кидати гранати. Цей берб, якийсь афікс, не розумію, що це таке. Не прослідкував я, на жаль, за здоров'ям. Придеться резурект, рестарт, гоуст, хайден пасаж. Як привид? Не прослідкував просто я цей момент, бачите. Біжу до свого тіла буремного і перегруповуюсь. Одразу так, одразу сюди. Легендарні, ну їх багато там просто. Цікаво, що охороняють негідники. Треба брати класичну гвинтівку, напевно, навіть снайперський режим, щоб я просто хоч щось міг протидіяти. Мани немає, міточку ставлю. Він стріляє не завжди так, як потрібно. Таку. Їх там троє чи четверо? От я не знаю. Щит одразу полетів в мене від цього залпу. Його постріли я знищувати не можу. Ну, а їх там троє чи четверо? Ну, власне, так і є. Тут не дивно було померти, насправді. Рарний, це зі щитом, з параметром щита. Не можу його пробити взагалі ніяким чином. Він мені щит зносить потужно, достатньо. Підпалюємо його. Давай подивимось, як ти гориш. Гориш нормально. Дуже потужний, готовий. Ну, предметів, слухайте, ну просто надзвичайна кількість. Evasion 3 це одразу розбираємо. Це не мого рівня предмет розбираємо. Пістолет так само розбираємо. Це дивимось. Зелені предмети, ну не будуть сильно дорогі, тобто сенсу в них сильно їх підбирати немає. Розбираю, щоб забрати усе. І усе забрав. Ну, помолимось за мене і... Перепрошую, скриню треба було подивитися. Снайперка елітна. Рукавиці елітні. 29-го левелу. Мініон демедж, мініон хелс. Придеться розбирати, напевно. Шолом мій не переб'є точно, тому що 28-й, але в мене 30-й легендарний. Шолом мені, звісно, дуже пощастило. Поталонило. Крафтова кераса якась, не знаю. Демедж по бістам, це сильно не допоможе.
Ну, тут можна щось думати, але 20-й левел насправді смішно. Це просто на продаж предмет. Білі предмети треба порозбирати. Це сюди. Це сюди, це сюди, це сюди, це. Я так не влізу, мені все одно. Ну, як не влізе? Все вилазить. Тому що треба. Оп, все. Все? Одна скриня, купа діаболістів. Загін дияволопоклонників, загін нечистивих. Але Офелія Наливайко з усіма розібралася, власне, так, як має бути. Повертаюсь, виконую завдання. Значить, майнкрейдлерів мені ще треба вандершафт знищувати, і взагалі вандершафт треба потрапити, але наразі ми робимо телепортацію і впарюємо в надзвичайну кількість предметів, які я підібрав. Слухайте, серія ніби йде до завершення, але ми тільки розпочали цікаві ситуації. Ліверпуль стріт, так, хач. Що ти забираєш? Так, забираєш 29. Ну, афікси не мої. ХП хороші. 33 до Ignite Attack Strength. Ого. До гвинтівки цієї. А, але армор, мініон демедж, афікси ці не підходять. Снайперська гвинтівка. Ні, що там був шанс якийсь цікавий достатньо. Ну, але вже пізно. 29-й левел, 19-й, 5-38. Вкладатися треба, знайдемо ліпше. Тут 9, ні, не підходить. Це сюди. Це можна розібрати. Ой, а в мене ж тут, слухайте. Та, в мене тут неприємності, бо я тут не навів ще ладу. Ну нічого, зараз ми з усім впораємося, значить, без якщо оцей треба було протискати, а? На демонах, тоді вони б мене так не рішуче так би не знищили. А що є якісь в тебе ще батарейки? Покажи, будь ласочка. Демедж по демонам 17%. Дуже дорогий. 2400 це в нас. 17 або 12. Ну, 17, звісно. 2000 можу витратити собі. Добре, буде гвинтівка вогняна гвинтівка проти демонів. З 224 ДПС. 232-224. Майже співпадають. Повертаюсь у Wormwood. Що лишається? По-перше, у мене дебаф зараз працює. Скільки ще? 23 секунди пенальті на experience. Але це не так страшно. Страшно. По-друге, в мене. А, ну ось, власне, ціль нашого, мета нашого візиту. Давай, цей готовий. Ще двох треба знищити і, власне, ось вони попереду. Цей вже готовий, цей останній. Завдання виконано. Телепорт? Ну, в телепорт здам завдання, може дадуть наступне. Пенальті пішла, в мене пройшла. Здам завдання, тому що, можливо, наступне буде. Так, хто, що і кому? Треба ще згадати. Саул Петерс, напевно, останнє завдання в твоїй лінійці, так? Так, все. Мені Бёрдс. Чому Бёрдс називалося, якщо ми зі скелетами билися? Це так само незрозуміло. Андершафт тепер нас очікує. Ти спробуй знайти цей вихід в цій надзвичайно атмосферній локації. Спробуй його знайти. А що нас може тут очікувати? Все що завгодно. Тут я, здається, був. Або ні. Ну давай, граната летить. Не був, тому що скриню не відчиняв. Тут може бути перехід. Ні, не буде тут переходу. А тут? Щоб я ще в якусь, знаєте, донизу не потрапив сильно. Тут нічого немає. Я не знаю, як переходи в таких локаціях відображаються. Мапа величезна просто. Чи бустер протискати? Ну давайте через бустер насправді. Пробуємо по кутах шукати. І віднайти. От тут я ще не був. Ні, це просто телепортація фелборнів. Може, вони мусять мене зупинити. Вони хочуть, щоб я витратив просто бустер свій. Хе-хе-хе, кричать на гранату. Малечо. Малечо може так само щось протидіяти нам. Звісно, це була не остання, не остаточна телепортація. У мене дві гранати запаковано. Все, вони готові.
Хе-хе-хе-хе! Кричать. Дуже смішно всім демонам нині, а? Зараз буду їх стріляти, то не стане смішно нікому. Мені сюди, судячи з усього, скриня. О! Мені, власне, точно сюди. Кого очікуємо? Нікого не очікуємо, тут нічого немає. Слухайте, така локація, важко тепер розібратися, де мені дійсно йти. Ну давайте пробуємо тепер оцей фланг. Я по куту стараюся йти, але щось я не можу нічого знайти, віднайти мені перехід потрібний. Тут немає. Вихід на Undershaft точно з Wormwood'у веде. Просто треба його знайти. Може він в центрі десь? Пасажвей ми сюди сходили. Він вже не підсвічується мені. Тобто тут я усюди був. Ну тоді треба йти по центру, я тут ще не був. Ось тут. Є вихід на Undershaft, наступний квест. Окей, Undershaft. О, значить, що ми тут робимо? Mind Cradlery треба зібрати. Реліквії. Спіріти тут будуть щось пробувати телепортуватися, по мені стріляти з рейлгану, але в них нічого не вийде. І зомбі будуть. Зомбі добре горять. І все буде добре. Значить, і ще мені треба шрайн знайти Аркейна якогось. Ангхада. Якийсь містик знаменитий, напевно. І авантюрист. Просуваюся, ого, як нова спрацювала. Дуже потужно. Priority Parts. Але Priority Parts я з джаггернаутів маю брати. Хто такі джаггернаути? Це, напевно, величезні якісь будуть бузовіри, з якими буде достатньо важко битися. Ну, просуваюся наразі. Так, тут все окей. Зомбі нічого не зроблять, зомбі дуже добре горять. Гунтівка мене, ну, мене тішить. Мене тішить, як вона стріляє. Я зрозумів, з кого треба брати парц. Джаггернаут якийсь надзвичайно великий, здається, такі були один раз тільки. А, вони, ну, схожі на карнегорів, тільки дуже величезні. Цікаво, чи може негідник закопуватися і мені за спину заходити. Це була б надзвичайна неприємність. І мені здається, вони пекельні якісь і вони не... Не підпалюється достатньо. Скільки? Дві з Mind Cradlerів. Ну, частини мозку я їх забираю, цікаво нащо. Ну, для досліджень. Далі просуваюся. Вівтар, напевно, буде взагалі в кінці локації. Я не знаю, чи це кінцева локація, тому що може бути не кінцева. Дуже небезпечно зараз. Але, в принципі, з усім впораємося. Так, цей один лишився, нормально. Цього знищуємо. Це якийсь падший був Fallen. Ну і зомбі. Ну зомбі взагалі не становлять небезпеки і ніколи не становили в грі. Що таке? Щось там сталося в мене. Тут граната залітає. Зомбі лягає. Ось наступний Карногор. Називаємо його так. Ну і він десь вирішив перегрупуватися. Ще один пасажвей. Дуже добре, слухайте. Мені щастить. Мені здалося, я, по-перше, знайшов реліквію. Мені кінець зараз. Ні, я його спалив. Зомбі готові. Тільки предмети не повипадали. Значить, шрайн ми знайшли. Використовую. Так. Давай, не знаю, сюди. Чомусь не можу я його використати. Ну, написало використати, ну я пробую використовувати. З самим шрайном не можу нічого взаємодіяти. Це тільки item details. А, завдання виконано, так? Це мені дало point один. Стаміни більше. Добре, значить, тут ми розібралися. З питанням це сюди. Що таке? Все, тут добре. Хелм непоганий. Це сюди. Давайте на Карнагорів далі продовжуємо полювання. В пасажвей я би ще хотів зазирнути. Карнагор попереду.
треба ще спіритів знищити. Спіріти нічого не зроблять. Карнагор прямо тут вирішив джаггернаут цей з'явитися. 3-6, ще треба 3. Давайте в пасажвей все ж таки. Ой, який вибух, ой-ой-ой. Пасажвей який буде? Трежор те, що треба. Ну, слухайте, сьогодні щастить просто. Сьогодні щастить на скарби. Офелія наливайкою дуже достатньо багато скарбів я підбираю. Тут ще скрині. О, це те, що потрібно. Паладію дуже багато. Нарешті, під кінець гри це все стає випадати. Але до кінця гри, до речі, ще, мені так здається, багато. Буде ще шостий акт. А п'ятий акт ще невідомо, наскільки буде довгий. І хотілося, щоб насправді було подовше і цікавіше. Щоб були цікаві якісь квести. Тому що, ну, цікаві квести були на початку, насправді, з лікуванням. Ось, а кожен акт містив в собі якийсь цікавий дійсно квест, нестандартний, типу, принеси, піди принеси, чи щось таке. О, ну, окрім сайдів класичних, там, що прийди, збери залишки демонів. Ви так промалювалися, панове. Наступний попереду. Давай, дві гранати одразу, і ще один збоку. Пробую підпалити. А горить нормально він, до речі. Мені тільки здалося, що вони дуже пекельні, горять вони дуже добре. Тут троє одразу. 5-6, ще одного треба знищити, і завдання буде виконано. Давайте тому просуваємось. І я сподіваюся, ось наша ціль останнього нашого візиту. Тут ще двоє є, тому дві гранати можна спокійно засилати. Обидвоє готові. Унікальний хтось. Хто там? Унікальний, здається, зомбі. Не буде проблем. О, Дервіш в нас. Дервіш проклятий, 29-й левел я утримую. Вибух робимо, всіх знищуємо. І одинокий зомбі Лучіано готовий. Ну, я думаю, серія просто надзвичайно в Офелії наливайку вийшла. Офелія наливайку міні-Бетмен. Подивіться, які в неї смішні роги є на шоломі. Наступної серії здаю квести. Починаємо, напевно, так само з брокера. Та й будемо продовжувати. Hellgate London, дякую за увагу і тримаємося купи. Все буде добре. До побачення.